Вітаю, ви дивитесь тиждень підсумки. В студії для вас працюють Олена Зайцева, Андрій Богданович та Ігор Білишев. Вітаю, вже незабаром на нашому гостєвому майданчику з'являться експерти, з якими ми сьогодні будемо говорити про таке. Їх не видно на трибуні парламенту, але без них не можуть обійтися народні депутати України. У помічника, який працює у Києві, наразі заробітна платня складає, якщо не помиляюсь, 28 тисяч до оподаткування, а у запорізького помічника вона 12 тисяч. Візажисти, юристи та журналісти. Хто вони, помічники народних депутатів від Запоріжжя? Формула чи глухий кут Штайнмаєра? Найбільша страшилка останніх тижнів – формула Штайнмаєра. Давайте розберемось, що це за формула. Влада заспокоює, українці протестують. Що обіцяє і які наслідки для України матиме суперечлива формула? У новий сезон з новими лідерами. Всі чотири легіонери приїхали працювати. Претензій по відношенню до справи у мене немає. Уговорювати нікого не треба. Приїхали люди, які хочуть грати. Як запорізькі баскетболісти хочуть потрапити в баскетбольні Єврокубки? Ті, хто стоїть за спинами народних депутатів. Мова про їхніх помічників. В парламенті 9-го скликання 424 народних обранців. Законотворча діяльність депутата потребує певних знань в різних сферах життя. Зрозуміло, що знатись на всьому неможливо. Отже, саме тому за плечима 400 народних депутатів стоїть кількатисячна армія помічників та консультантів. Згідно з регламентом Верховної Ради, кожен народний депутат може мати до 30 помічників. Вони працюють за строковим договором або сумісництвом, а також на громадських засадах. Помічником-консультантом має право бути лише громадянин України із середньою, спеціальною або вищою освітою, та який вільно володіє державною мовою. Кожному народному депутату на утримання помічників виділяється з бюджету 48 тисяч гривень. Депутат розподіляє ці гроші між помічниками на власний розсуд. Так само на власний розсуд він обирає собі і помічників. На прикладі представників Запорізького краю в парламенті ми побачили, що хтось обирає досвідчених помічників, які знаються на роботі в Верховній Раді, а хтось не переймається досвідом та фаховими знаннями. І запрошує до себе у помічники чоловіка та подругу. Чим займаються, скільки отримують та яка зайнятість у помічників-нардепів? Про все це дізнавалась Юлія Пасько. Чи всі новообрані нардепи від Запорізької області такі вже й народні? Хто їм допомагає у роботі та який вигляд мають будні помічників? Без помічників працювати депутату неможливо. Ми порахували години робочого дня помічників та їхню зарплатню. Наразі заробітна платня складає, якщо не помиляюсь, 28 тисяч. Кулуарні розмови, нові знайомства, ненормований графік роботи, купа різнопланових завдань і цілодобовий зв'язок з шефом-нардепом. Так у розумінні багатьох виглядає сучасний помічник. Але насправді... Громадське приймання депутата Штепи. Мене звати Вадим. Чим можу вам допомогти? Нардепи-мажоритарники мають свої громадські приймальні, в яких вислуховують проблеми тих, хто живе на їхньому окрузі. Допомагають народним обранцям помічники. Почнемо з нардепа від партії «Слуга народу» Сергія Штепи. У Запоріжжі більш відомий як фотограф. Той самий, який переміг В'ячеслава Богуслаєва у Шевченківському районі. Ми з ним познайомились нещодавно. Це було не заплановано, це було на спортивному заході, який проходив у ДС «Юність». Там команда «Мотор» грала з командою з Білорусі. Всіх депутатів від партії «Слуга народу» запросили на цей захід, в тому числі і мене. Я там був, і він там був. Ми там познайомились. Ось, але не можу сказати, що ми там дуже багато спілкувалися, але, в принципі, нормально познайомились, нейтрально ставимося. Руку потиснули? Так, звісно. За словами вже нинішнього нардепа, у свою перемогу він вірив, незважаючи на шквал критики. Хоча багато хто йому казав, що шансів відверто мало. Я розумів, що ті люди, які за мене не проголосують, вони будуть мене критикувати. На сайті Верховної Ради у Сергія Штепи найбільша кількість помічників з усіх запорізьких нардепів. Офіційно на нього працює дві людини, а ще сім на громадських засадах. У мене у команді токсичних людей немає, я цьому дуже радий. У мене є два офіційних штатних помічника. Один працює у Києві, це мій юрист, який допомагає мені готувати усі звернення та усі запити. Він вже має досить великий досвід. Він працював помічником депутатів у трьох попередніх скликаннях.
питаннях. Також у мене працює помічник у Запоріжжі. Він займається роботою моєї приймальні. Вадим Кеда – один з тих, хто працює офіційно. Він знаходиться у Запоріжжі. У Шевченківській райадміністрації в нього окремий кабінет. Тут Вадим проводить прийом громадян. За освітою – помічник нардепа, філолог-перекладач, соціолог і магістр державного управління. За свою роботу отримує офіційну зарплатню. На даний момент моя зарплата трішки не дотягує до 12 тисяч гривень. Але, чесно скажу, що ця зарплата буде збільшуватися, тому що зараз ми працюємо над питанням відкриття ще одної приймальної у Олександрівському районі. 48 тисяч гривень – загальний фонд, який отримує депутат на помічників. Офіційно їх може бути четверо. Відповідно, зарплатня з фонду ділиться на всіх. І, як виявилося, не завжди порівну. У помічника, який працює у Києві, наразі заробітна платня складає, якщо не помиляюсь, 28 тисяч до оподаткування, а у запорізького помічника вона 12 тисяч. Помічники можуть бути офіційно оформлені й отримувати зарплатню, а можуть працювати на громадських засадах. В обох випадках мають посвідчення помічника нардепа. Що тут хизуватися? Посвідчення як посвідчення? Ну, спрошу. Більш скромний список помічників у Володимира Кальцева, який пройшов до Верховної Ради за списком опозиційної платформи «За життя». У Запоріжжі відомий як неодноразовий кандидат на пост міського голови. Втім, щоразу не щастило. Удача посміхнулася на цьогорічних позачергових парламентських виборах. Кальцев пройшов під 24-м номером у списку. Нині за ним закріплено 74-й округ – Комунарський та Олександрівський райони Запоріжжя. Переважно більшість свого часу проводить у Києві. Має двох помічників Лану та Дениса. Перша у минулому скликанні працювала на опозиціонера Євгена Балицького. Один із них в Києві – це Світлана Бабіч, яка має вже більше 10 років опыта роботи з народними депутатами, яка має дуже добре знає всю роботу в Верховній Раді, знає взаємоотношення з засобами масової інформації, з підготовкою документів, юридичних документів. Вот. І другий помічник в Запорожжі – це Денис Сімаков, який тут допомагає мені з прийомами, допомагає з обращеннями. Ну і з всієї тої роботи, яка стосується іменно непосередньо Запоріжжя і округа. Помічника нардепа Дениса ми застаємо на робочому місці. Він працює викладачем мистецтва в одній із запорізьких шкіл. Разом з Кальцевим з 2015 року. У Дениса Олеговича, як його заведено називати у цих стінах, є не тільки досвід, а й профільна освіта. За освітою я соціальний працівник, соціолог. Це по першому освіті. Це також я ще вчитель початкових класів. А ще я ще маю таку освіту, як державне управління. Ми були дуже давно знайомі. І він мене запросив на громадських засадах до себе працювати. Я дав згоду. Набагато більше помічників має слуга народу Євген Шевченко. До обрання у Верховну Раду нардеп займався аграрним бізнесом. Переміг у 76-му окрузі – Хортицький та Вознесенівський райони Запоріжжя. На сьогодні з 31 можливого помічника має близько 20, з них офіційних – 3. Було прийнято рішення, що штатні помічники – це будуть ті, які знаходяться в Києві на постійній основі, на заробітній платі. Нештатні – це всі активісти в місті Запоріжжя. У нас 3 юриста, у нас є журналіст, у нас є спеціалісти в ОСББ, которые знают проблематику местных органов самоуправления. Есть специалисты в области строительства, есть специалисты в области, скажем так, инженерии, то есть инженера. Есть у нас врач специализированный, который в медицине понимает, да, есть такие. Серед неофіційних помічників Шевченка, так званих активістів, пізнаємо знайомі обличчя. Ірина Дергачова та Юрій Хохлов раніше працювали у команді Олега Ляшка. Анатолій Сидоренко – голова Незалежної профспілки працівників швидкої медичної допомоги Запоріжжя. Відповідає у команді Шевченка за напрям медицини. Один з офіційних помічників – Дмитро Ковальов, який раніше був головним редактором інформаційного сайту «Мост Ньюз». Я отвечаю за все вопросы, связанные с связью с медиа, с каналами, с эфирами. Также слежу за определенными моментами в имидже Евгения Владимировича. З початком роботи Дмитро покинув рідне місто та нині живе у Києві. Його зарплатня складає 24 тисячі гривень. Заробітна плата не пікова. Тобто, этих денег мне хватает, чтобы просто покупать себе какую-то новую одежду и питаться. На самом деле, я даже с этой зарплатой не могу себе отложить на какие-то будущие траты. Своїми питаннями під час інтерв'ю я залізла не лише до гаманців-помічників, а й у їхні телефони, аби дізнатися, як у них підписаний їхній начальник нардеп.
Євгеній. Сергій Штепа. І Євген, і Сергій Штепа майже однаково мало залишають вільного часу своїм помічникам. Якщо чесно, ось цей тиждень, ну не 24/7, але я раніше 2 години ночі ще не лягав спати. Ну, взагалі, у мене ненормірований графік, є задачі, їх потрібно виконувати. Іноді потрібно виконувати особисті забаганки та прохання. Ну, от я уїхав там зараз, там сьогодні от прийшли ремонтники, попросили її, наставила ключ, вона прийшла, запустила ремонтників, прослідила. Помічник завжди на зв'язі 24/7. Слуга народу Павло Мельник до обрання депутатом займався громадською діяльністю. Якщо посилатися на офіційний сайт Верховної Ради, має одного офіційного помічника, який працює за сумісництвом. Це Сергій Каляка. Раніше був помічником Надії Савченко. Він висококваліфікований юрист із Харкова, який займається також научною діяльністю. Це чоловік, який займається розробкою непосередньо законопроєктів. Ну, он, скажем так, прошел конкурсный отбор собеседования. Я его знал когда-то еще там, в студенческие годы, скажем так, мы соприкасались. И он предложил свою кандидатуру, прошел отбор. На данный момент он работает по совместительству, и его зарплата это где-то 10 тисяч. Що вас здивує більше – колишній фотограф-нардеп або помічник-візажист? Радимо не дивуватися обом варіантам, адже у даній каденції це вже цілком нормальна ситуація. Нещодавно колеги-журналісти опублікували купу матеріалів про помічників нардепа Марини Нікітіної. Ними стали її чоловік та візажист. Ось уже кілька днів в соцмережах користувачі активно обговорюють дії народного депутата від фракції «Слуга народу» Марини Нікітіної, яка взяла на роботу свого чоловіка Олександра Нікітіна та Вікторію Гужву, основна професія якої до цього – візажист. Зарплата нових помічників становитиме близько 17 тисяч гривень на місяць. Чоловік і візажистка. Нардеп «Слуги народу» спричинила скандал із помічниками. Депутату ради Нікітіній на платній основі будуть допомагати чоловік Саша і візажист Віка. За коментарем ми звернулися до помічниці Вікторії. Та сама колишня візажистка, а нині відповідальна за документообіг та роботу зі ЗМІ. Пропозицію стати помічником я отримала під час передвиборчої кампанії на парламентських виборах як довірена особа Марини Вікторівни у складі усієї регіональної ЗЕ-команди. Я прийняла пропозицію, щоб допомогти команді, з якою ми працювали весь цей час. Марина Вікторівна наголосила, якщо йдемо далі, то тільки разом. Ми познайомилися у січні через соцмережі, як прихильники та волонтери команди ЗЕ. А побачились вже на першому турі президентських виборів у березні. Ми працювали разом під час першого та другого турів. У мене вища економічна освіта в галузі готельного та туристичного бізнесу. Курси діловодства закінчила навчання у телевізійній школі телеканалу «Інтер». Досвіду роботи помічника я не маю. Зараз я додатково навчаюся на курсах помічників народних депутатів. Я не соромлю своєї минулої роботи як візажиста. Мої основні обов'язки – ведення документообігу, виконує обов'язки прес-секретаря, зв'язки зі ЗМІ, пошук та обробка необхідної інформації для роботи. Мені байдуже до упереджених та недолугих коментарів на мою адресу. Не всі новообрані нардепи виявилися народними. Вийти на зв'язок з Олександром Пономарьовим нам не вдалося. У Фейсбуці я написала 10 із запорізьких депутатів. Прочитав і проігнорував моє повідомлення Артем Кунаєв. Його ж офіційний помічник Віталій Журба пояснив, що найближчі дні нардеп знаходиться у комітеті. Він є членом комітету з питань бюджету. Наразі комітет, підкомітети опрацьовує проєкт держбюджету на 2020 рік. Щодня з 10-ї години відбуваються відповідні засідання. Він на них присутній. Ведеться реєстрація та протоколи. Артем Юрійович просив передати, що він зараз працює в комітеті. З радістю зустрінеться з вами під час візиту до Запоріжжя. Юлія Яцик та Сергій Мінько повідомлення не прочитали. Їхні помічники виявилися більш комунікабельні. Втім, домовитися стосовно інтерв'ю все одно не вдалося. Єдиний, у кого поки немає помічників – Роман Соха. Доброго дня. На сьогодні у мене команда помічників лише формується. Все це були офіційні версії та коментарі. Втім, якщо придивитися до помічників народних обранців уважніше, то виявиться, що деякі з них уже давно не нові обличчя в українській політиці. Дані ми готували, спираючись на офіційний сайт Верховної Ради. У Володимира Кальцева з опозиційної платформи «За життя» офіційний помічник Світлана Бабич, яка минулого скликання працювала з опозиціонером Євгеном Балицьким. Другий офіційний помічник Вадим Соловйов, який у 5-му, 6-му та 7-му скликаннях працював на регіоналів.
Опозиціонер Олександр Пономарьов у помічниках має Анну Деркач, яка раніше працювала на Писарчука, Сухого та Валентирова. Безпартійний колишній міський голова Мелітополя Сергій Мінько офіційно взяв на роботу колишнього помічника Сергія Соболєва з блоку Ющенка Павла Тимофєєва. На громадських засадах має колишнього помічника Євгена Карташова Володимира Кюрчева. Ще троє – Євген Корнів, Катерина Моїсеєнко та Олександр Хмельницький – у Раді помічені не були. Моторівець Геннадій Касай, обраний від партії «Слуга народу», на постійній основі має одного помічника – Олену Афанасьєву, яка працювала на Василя Надрагу, а згодом чотири скликання допомагала В'ячеславу Богуслаєву. На громадських засадах від свого шефа Геннадію Касаю дісталася і Наталія Ульяненко. Ще один слуга – Михайло Крячко – взяв собі на допомогу Андрія Крєса, який до цього не працював на депутатів. Що не скажеш про однопартійця Артема Кунаєва. Офіційно його єдиний помічник – Віталій Журба, який працював на Володимира Дімьохіна, Дмитра Голубова та регіоналів Глущенка, Труханова та Журавку. Депутат Павло Мельник від «Слуги народу» взяв на трудовий договір за сумісництвом Сергія Каляку. Останній був помічником Надії Савченко. Ще одна народна слуга Марина Нікітіна має у помічниках чоловіка та подругу-візажистку, які досвіду роботи у Раді не мають. Ще четверо помічників-волонтерів також у такому статусі вперше. Роман Суха від «Слуги народу» на момент підготовки сюжету взяв на роботу першого помічника. Ним став Максим Волік. Однопартієць Сохи Євген Шевченко, окрім людей з колишньої команди Ляшка, запозичив помічників із інших партій. Офіційно у нього працевлаштований журналіст Дмитро Ковальов і Михайло Міщанюк, колишній помічник Валерія Дубіля з «Батьківщини». На громадських засадах у Шевченка працює Ірина Ковальчук, минулого скликання помічниця Павла Дзюблика. Ще один слуга Сергій Штепа взяв на роботу Вадима Кеду та колишнього помічника безпартійного Віталія Гудзенка та комуніста Олександра Голуба Михайла Бабича. На громадських засадах у Штепи 7 помічників. Жоден із них у колі нардепів помічений не був. Не мають політичного досвіду помічники Юлії Яцик. Один офіційний, один працює за сумісництвом, а ще троє на громадських засадах. Отже, як бачимо, оновлення влади все одно не обходиться без старих політичних гравців. Хто виявиться більш дієвим – колишні помічники або ж візажисти чи моделі? Хто та як буде допомагати новообраним депутатам? Час покаже. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, Олександр Гоц, Ігор Бахіркін, ТВ5. І така найсвіжіша політична цікавинка. Після низки публікацій та сюжетів помічники народних депутатів почали знищувати практично свої фейсбук-сторінки, але ж є ще і інстаграм та інші соцмережі. Далі ж говоримо про скандальну формулу Штайнмайера та як вона стосується Запоріжжя. Та про нову баскетбольну надію для Запоріжжя. Сумнівна формула для української політики. Перемога чи поразка, треба просто подивитися, як на події реагує ворог. Так от сьогодні свято у сепаратистів і сьогодні свято у росіян, у окупантів. Що приховує формула Штайнмайера? Бронзові фіналісти із золотими амбіціями. В этом году чемпіонат, конечно, буде для нас сложней, гораздо сложней. І появились уже заранні фавориты в этом чемпионате, клубы, у которых, скажем так, материальная составляющая гораздо больше, чем наша. Все равно бороться мы будем. Баскетбольний клуб Запоріжжя розпочинає боротьбу за чемпіонство. Політична формула, що розбурхала Україну. Її називають формулою Штайнмайера. Представники України підписали його цього тижня. На документі є підпис екс-президента і представника України на перемовинах Леоніда Кучми. Її зміст полягає у врегулюванні так званого конфлікту чи просто війни на Донбасі через надання тимчасового особливого статусу окремим територіям. Після проведення на непідконтрольних наразі Україні територіях виборів, легітимність яких мають підтвердити спостерігачі ОБСЄ. Там заплановано закріплення постійного особливого статусу цих територій. Першими новину про узгодження формули повідомили російські ЗМІ. Президентський офіс виступив пізніше за годину. Узгоджений варіант формули на брифінгу зачитав особисто президент Володимир Зеленський. Втім, на підписання цієї формули жорстко відповіли по всій Україні. Розпочались мітинги активістів політичних партій та громадських організацій. Загальне гасло мітингарів – ні капітуляції. Основні вимоги – не надавати особливого статусу для окупованих територій, не відводити українських військ від лінії розмежування, а також заборона виборів у цих регіонах. Вимоги у мітингарів в різних містах схожі. Це відмова
практично від погодження формули Штайнмаєра. Першим виступив Київ. Активісти зібралися на Майдані Незалежності. Ще в день готовні взяти участь в акції на Фейсбуці висловили понад 700 людей. Зібралось більше. Основна мотивація – невідомо, хто що підписав і що далі буде. Серед вимог Україна не повинна відводити свої війська з позиції на Донбасі, а вибори на окупованих територіях повинні відбутися тільки після того, як Україна відновить контроль над ділянками їхнього кордону з Росією. Пізніше учасники мітингу вирушили до будівлі офісу президента на Банковій. Там мітингувало вже кілька тисяч людей. У Львові понад 300 учасників акції зібрались біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Люди тримали в руках плакати з написами «Не зрадь країну», «Кучму геть», «Зе президент зливає країну», «Вибори після контролю кордону України», «Ні виведенню військ». Депутати Львівської обласної ради ухвалили заяву про недопущення капітуляції України в російсько-українській війні. А збори в Харкові почалися біля волонтерського намету «Все для перемоги» в центрі міста та біля будинку СБУ. Ця акція почалася раніше за інші, о 17-й вечора. Біля волонтерського намету зібралося близько 500 людей. Пікетувальники формулюють свої вимоги так – скасувати формулу Штайнмаєра, не допустити надання особливого статусу Донбасу і проводити вибори на тимчасово окупованих територіях лише за умови повної деокупації. У Маріуполі протестувальники зібралися біля драматичного театру міста. Учасники протесту вимагали від президента Володимира Зеленського відмовитись від відвідання військ. Але звернення стосувалися не тільки президента, а й самих містян. Мітингарі наголосили, що в разі автоматизації Донецької області Маріуполь може опинитися по інший бік лінії розмежування, адже входить до цієї області. Мітингарі в Дніпрі пікетували будівлю Дніпровської обласної державної адміністрації. Тут вимоги були такими – це заборонити впровадження амністії для бойовиків збройних угруповань ДНР і ЛНР, заборонити відведення українських військ від лінії розмежування, заборонити утворення недержавних воєнізованих формувань, зокрема там так званої народної міліції на території окупованих регіонів та отримання Києвом повного контролю по всій довжині українсько-російського кордону. Плюс к тому вийти з мінського формату та ініціювати будапештський формат перемовин. Вийшли також люди проти формули Штайнмаєра і в Одесі. Минулої середи і запоріжці долучилися до всеукраїнської акції протесту «Ні капітуляції». З прапорами на плечах зібралися на площі Героїв, де взимку 13-14 стояв Майдан. Студенти, ветерани АТО і ті, хто встиг з роботи, розгорнули плакати з написами «Ні капітуляції» та «Незалежність і жодних компромісів». Імпровізований мітинг об'єднав сотні містян у натовпі. Говорять про небажання повертатись у ярмо Росії. Зі сцени про можливі наслідки цього. Перемога чи поразка, треба просто подивитися, як на події реагує ворог. Так от сьогодні свято у сепаратистів, і сьогодні свято у росіян, у окупантів. Вони подають те, що наші не підписували, як свою тотальну перемогу. Вони нав'язують нам свої умови так званого миру. Вже вирішений факт відводу наших військових, як мінімум з кількох позицій, з Петровського та Золотого. Як на мене, це просто збільшення території ОРДЛО. По-іншому це назвати не можна. Вони сьогодні заявили, що Україна ніколи не отримає контроль над кордоном. Тобто, те, що було підписано, автоматично не приєднує Донбас до України, а навпаки, приєднує Україну до російської території. Найгірше, що правду нам ніхто не каже. Все відкладають на потім. Що немає ніякої зради, що ми не погодимось на такі умови, що ми не погодимось на інші умови, що буде все нормально. Але вже не нормально. І станом на зараз міські та обласні ради ухвалюють звернення до Зеленського по всій Україні стосовно неприйняття формули Штайнмаєра. Хмельницький, Суми, Львів, Кропивницький і інші обласні центри вже направили свої звернення до Верховної Ради. Протести змусили виступити президента Володимира Зеленського. Ось уривки його промови. Найбільша страшилка останніх тижнів – формула Штайнмаєра. Давайте розберемось, що це
за формула? Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Чому 3 роки тому попередній президент України заявляв про початок роботи з імплементації цієї формули? Невже він хотів зрадити Україну? Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу? Моя позиція в цьому питанні є чіткою і зрозумілою. І вона співпадає з позицією усіх українців. Ми всі розуміємо, що Донбас – це Україна. І там повинен запанувати мир. Так про що ж формула Штайнмайєра? Ось офіційно, що погодили на рівні радників Нормандської четвірки у вересні 2019 року. Нова рада має ухвалити закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей новій редакції. З моменту проведення виборів цей закон застосовується на тимчасових умовах. Він починає діяти на постійній основі після визнання ОБСЄ того, що місцеві вибори на Донбасі в цілому відповідають високим стандартам. Друге. Закон набирає сили о 20:00 за місцевим часом в день голосування на дочасних виборах в окремих районах Донецької та Луганської областей. Вибори мають бути призначені та проведені у відповідності до Конституції України та спеціального закону України, що регулює проведення місцевих виборів у згаданих районах. Закон діятиме на тимчасовій основі до дня публікації остаточних висновків місії ОБСЄ по спостереженню за виборами на основі усталеної практики ОБСЄ про відповідність у цілому дочасних місцевих виборів міжнародним стандартам демократичних виборів, а також українському законодавству, і в якому міститься відповідь на питання, погоджене у нормандському форматі, схвалене у тристоронній контактній групі. Далі, закон буде діяти на постійній основі у разі, якщо в остаточному звіті ОБСЄ дійде висновку про те, що дочасні місцеві вибори в окремих районах Донецької та Луганської областей були проведені в цілому у відповідності до стандартів ОБСЄ та українського законодавства. І, що важливо, у формулюванні немає жодних ідей про кордон, про наявність чи відсутність будь-яких збройних формувань. Про формулу Штайнмайєра говоримо сьогодні з нашими експертами. А це Роман П'ятигорець, політолог, Роман Черненко, ветеран АТО, заступник військового комісара Хортицького району військкомату Запоріжжя, та Вікторія Бондаренко, яка вимушена була поїхати з Донбасу. Якщо вам є що зауважити з цієї теми, телефонуйте 213-46-24. До речі, ми запрошували сьогодні представників президентської команди у студію, але отримали відповідь, що на регіональному рівні вони цю тему не обговорюють. Тож, пане Романе, питання до вас. Як ви вважаєте, чому не хочуть говорити у прифронтовому регіоні про формулу Штайнмайєра? Ну, це як завжди. Вот в команде Зеленского на 90% не понимают то, что кнопкой они голосуют. И это очень плохо. Я даже видел перебивки вот в Верховной Раде, когда берут интервью у запорожских нардепов, которые сейчас под куполом должны решать судьбу нашего прифронтового региона. Когда фраза «я вообще не могу комментировать, я не понимаю, что такое формула Штайнмайера», вот это в принципе толкает людей на площади. Нам никто ничего не объясняет. Вот что-то там подписал Кучма, причем мы первые это узнаем от российских информагентств. То есть нам там вот что-то россияне пытаются объяснить, когда у них даже в практике нет вот таких подобных мирных дорожных карт. Возьмем Ичкерию, которая захотела выйти. 4 месяца штурмом брали Грозный. Его сравняли просто вот буквально там до фундамента. Возьмите, посмотрите там вот про документальные фильмы даже россиян, когда вот сидит офицер российский, который спасся, там, вышел из плена, говорит, меня допрашивает чеченец, ему звонят и говорят, бомбу кинули на роддом, и там умерла его жена с ребенком. И он так слезу смахнул, продолжает допрос. Говорит, меня потом освободили. Вот так они решали свои конфликты. Они стерли Ичкерию чертовой матери, и Путин стоял и говорил, никаких приговоров, никаких. Даже в сортирах будем мочить террористов. Когда весь мир говорит, вы убиваете людей,
людей, 20 тысяч детей умерли там. Что вы творите? Мы наводим конституционный лад. Мы фашисты, мы стоим в эшелонированной обороне, мы почему-то пятимся назад, это мы фашисты на их эфирах. А они, которые кидали кассетные, вакуумные бомбы на свои кварталы, они наводили конституционный лад. И силой они решили себе вопрос там, в регионе. Вот, понимаете, какие двойные дебильные стандарты? А сейчас вот они зашли на нашу территорию. Мы же прекрасно понимаем, что на момент начала войны, посмотрите, там 79-я бригада, которая продвигалась, этот знаменитый рейд на тех БТРах, которые закипали на горках, которые там бензопровод изолентой, жевательной резинкой. Так как мы не можем зайти на свою территорию? Мы же прекрасно понимаем. И Джавелин у нас появляется, да не потому, что там Трамп нас любит или не любит, а потому, что спутники американской разведки, они звонят в Украину и говорят, в районе Волновахи 600 танков, сосредоточение, вы не выдержите, ваша оборона рухнет. Срочно завозим Джавелины. Только завезли Джавелины, все. Любой российский танкист понимает, только он тронулся из ангара, он труп. Джавелины не промахиваются. Урегулирование вот этим вот контингентом американским, да, нашей границы, это просто они взвешивают риски, насколько мы эту оборону можем держать. Но мы же не наступаем, но мы же не бомбим. И я всю жизнь занимался тем, что мониторил, вы знаете, вот комитет избирателей Украины, честные, прозрачные, демократические выборы. Где мне в этой формуле кто гарантирует, если я приеду в Донецк со своими ребятами, да, вот просто сидеть, вот как они говорят, по украинским законам, по стандартам ОБСЕ. А кто-нибудь в ОБСЕ, вот я обзвонил коллег. За свою практику я объездил, ну, я не знаю, там, сотни стран мира, работая совместно с ОБСЕ. Я вот сейчас набираю там своих друзей в Германии, во Франции. Ребят, вот помните ОБСЕ? Мы даже в Косово наблюдали. Выборы всегда проходили, но не на оккупированных территориях. Нет у ОБСЕ даже примерного опыта работы, да, чтобы прийти на оккупированную территорию. Свободная пресса. И ТВ-5 может вот ТВ-5 приехать туда и сказать, извините, а что тут в ангаре? Можно заглянуть туда с камеры? Там трактор или танк, да? Ну, вот, получить выстрел в лицо. Меня чтобы там взяли в плен. Ребята, ну так это же формула вообще, давайте ни о чем. И Владимир Александрович, он просто вот попался в этот капкан вот собственного популизма. Вот он же наобещал, он же смеялся с предыдущих, и он же говорит, да я наберу там Путина, где-то посередине там решим. Да ну, нет. Він згадує про Порошенка. Навіть, да, вот, конечно, конечно. И в свое время и Порошенко тоже на это попался, но там я ссылку одну сделаю. Он никогда не рассчитывал на то, что россияне перейдут кордон. Вот все эти котлы, в которые мы были схвачены, взяты, там работали конкретно профессионалы. И вот я когда вот даже общаешься с вот там... ну, с условными там сепаратистами, да, ты вот все время там кидаешь Кобзон. Вот Кобзон приходит же в больницу, в Донецкую, но там же Бурят сидит. И Бурят рассказывает, да, вот да, как он сжег наши колонны под Деболем танками Т-72Б, которые оснащены приборами ночного видения. Да нет у нас таких танков, никогда не были. Это исключительно российская модификация танков. Ведь все наши капканы, котлы, мы попались только из-за того, что у нас Генштаб вообще в ужасе даже представить себе не мог, что россияне в наглую просто перейдут кордон регулярными войсками и начнут по нам просто отрабатывать. Мы четко понимали вот, соотношение сил, потому, в принципе, и наступали с вас. Зараз ситуация зовсім інша. От, пані Вікторія, у мене до вас питання. Ваші враження, та чи контактуєте ви з кимось, хто зараз живе на території так званих ЛДНР? Як там люди сприйняли факт підписання формули Штайнмайера? Звісно, я контактую, і я би почала з другого, що о каком варианте мы говорим, потому что там нет украинских телевидений, никакой информации. Люди получают какую информацию, только российскую или ДНР. 1 октября подписали, да, этот документ. И первое, что выходит Пушилин, что он заявляет? Никаких границ. Мы наклонили Украину. Все, мы проводим выборы и начинаем движение в Россию. Крымский вариант. Потом он приезжает в Донецк и Донбасс-Палазию, у них празднование победы. Так вопрос, какое отношение? Они не видят другой информации. Мои друзья, которые живут в Донецке, они заходят на украинские СМИ. И что они видят? А мы не знаем, они не знают, что мы сами сидим в Украине, не знаем, что мы подписали. Мы не разумеем, да. Так. Что дальше заявляет наша команда президента? А мы не расскажем, что мы подписали. А почему? А потому что если мы расскажем, будет возмущение.
Поэтому вот мне подруга, вот так вот я позвонила специально, говорю, что ты, вот расскажи. Она честно мне сказала, у меня каша в голове. Потому что у людей вообще непонятно, что происходит. Они у себя видят одну картину, у нас вообще непонятно что. А по российскому телевидению а там уже... перемога, там а там же добре. В Ростовской области делят Украину. Угу, навіть так. Да. Поэтому какое отношение может быть? Зрозуміло. Пане Романе, до вас питання. Як військові сприйняли цю інформацію та чи не вплинуло це на активність призовників? Я вам скажу так. Воєнні виконують свої задачі. Я здесь как бы в двух ипостасях, и как участник боевых действий в прошлом, 14-15 году, в управлении был 37-го отдельного мотопехотного батальона, и сейчас как должностное лицо военного комиссариата. Военные выполняют задачи, им особо некогда заниматься, армия в готовности, армия ждет. С ветеранами немножко сложнее, потому что они гораздо больше в политике. Не понимают мои друзья, мои побратимы, не понимают, ради чего, что происходит. В этом я присоединюсь к предыдущим спикерам, не понимают. Активность призывников, скажем так, сейчас идет призывная кампания. Мы... как и все предыдущие годы, активно агитируем людей, активно вызываем, общаемся с призывниками. Но очень появилась тревожная тенденция в последнее время. Ну, кто-то из властной команды где-то сказал, что мы отменим призыв. И сейчас призывники, в надежде на то, что отменят следующий призыв, начинают, ну, пока что законными методами всякими разными, но... У нас гораздо больше сложностей. И еще эта формула «завтра будет мир», навіщо? Да. И еще, как бы это уже мое мнение, да, изначально, насколько я помню, вот мы 5 лет, мы знали, что происходит. Ну, по большому счету. Я прекрасно понимал, что Минские соглашения заключены не для того, чтобы их исполнять. Ни России, ни тем более марионетками, ни Украиной. Потому что то, что в ней заложено в этих Минских соглашениях, оно взаимоисключающее по интересам. Сейчас с подписанием этой формулы Зеленский сделал односторонний шаг, вернее его команда, односторонний шаг в направлении реализации Минских соглашений. До этого Минские соглашения были просто основанием для того, чтобы держать санкции против России, для того, чтобы... На той момент це взагалі був такий інструмент, щоб зупинити російську навалу. Ну, це по-перше, во-первых. А во-вторых, это был инструмент для того, чтобы крепить международный блок. Потому что во всех выступлениях всех дипломатов всех стран снятие с России санкций обуславливалось именно исполнением России Минских соглашений. Сейчас Украина подписалась под тем, что мы должны в свою очередь первый шаг сделать без решения безопасностного момента, сделать первый шаг и просто начать обсуждение выборов. С моей точки зрения это неправильно, потому что, как сказали предыдущие выступающие, выборы в условиях оккупации – это не выборы. Это нарисуют столько, сколько нарисуют. Сколько будет команда? Как будут формироваться территориальные избирательные комиссии, участковые избирательные комиссии, за чей счет они будут формироваться, финансироваться, в какой валюте они будут финансироваться? Это те вопросы, в которые нас сейчас затягивают в обсуждение, а в то же время не решен самый главный и основной вопрос. Вопрос безопасности. Армия выполнит приказ. Безусловно. Вопрос... какой кровью, если это будет на новых позициях, не подготовленных, не оборудованных. Зима. А для подготовки и оборудования позиций это нужны деньги, силы, кровь и пот людей. Безусловно, техника. Эти Пане Романе, нам телефонуют, перепрошую. Добрый вечер, слушаем вас. Доброго вечера. Пане Романе, у меня до вас питання. Скажите, будь ласка, как вы относитесь до того, что команда Зеленского зараз заявила про те, що вони збираються позбавляти пільг учасників АТО. І взагалі відношення до учасників АТО різко змінилося. Чи не вважаєте ви,
що за тим ховається державна зрада. Пане Роман, дякую за запитання. Дякую. Это очень современное, нужное замечание. Буквально сегодня я читал интервью министра по делам ветеранов и ее предложение по этим вопросам. С одной стороны, слова правильные. Она говорит о том, что помощь должна быть адресная, помощь должна быть тем людям и только тем, кто в ней действительно нуждается. Она приводит в пример способы решения этой проблемы ветеранов в Америке, в Европе. Но при этом, естественно, упуская из виду, может быть умышленно, может быть случайно, то, что у нас совершенно... Мы не Европа. Мы находимся в переходном периоде, и наши люди сейчас, те, кто воевали добровольно, а любой контрактник сейчас, это человек, который добровольно идет на воинскую службу и готов отдать свою жизнь за свою родину, здоровье, не в обмен на льготы и на все остальное, и не в обмен на хорошую зарплату. Это тоже мотивация, но не основная. Поверьте, я общаюсь с людьми, которые сейчас идут воевать, которые уходят в боевые бригады, в десантно-штурмовые части. Это люди, которые в первую очередь идут по зову сердца. Другое дело, что держава должна обеспечить им соответствующие материальные какие-то условия, да, условия нормальной службы и всего остального. Но в первую очередь люди идут идейные, мотивированные. Как и в любом социуме, да, срезе социума у нас есть свои приблизительно так, в одинаковой где-то пропорции. Но в основном мотивация, я иду не за Порошенко, не за Зеленского, я иду захищати Україну. І ось так про це далі я передаю слово своїм колегам. Ну, якраз про зрізи суспільства. У нас є результати опитування від соціологічної групи «Рейтинг». Соціологи опитали 2000 респондентів віком від 18 років старше. Вибірка репрезентативна за віком, статтю в регіонах і типом поселення. Опитування особисто формалізоване інтерв'ю, face-to-face, як називають. Похибка не більше 2,2. Проводили опитування в кінці вересня. Отже, 68% опитаних вважають Росію країною агресором та окупантом по відношенню до України. 23% – протилежної думки, 10% – не визначились. І тут питання до Вікторії Бондаренко. Як на окупованих територіях ваші знайомі визначають Росію? Як агресора чи ні? Знаєте, я якби ТТТ розговор, да, вони осуждають или якби стараються уйти від цього. Ну, представьте, що люди вже 5 лет живут в другой стране. Вот даже я переехала сюда 5 лет в Запорожье, я уже даже забываю Донецк. Также и люди там уже адаптировались к той жизни. Не забывают, что такое Украина. Ну, как бы не забывают, пенсии получают и все пособия, да. Но все равно уже менталитет, и все равно они, вот то, что я опять говорила, информационный вот этот вот прессинг их, все-таки действует. Все-таки они уже, и тем более, давайте так сказать, что все мои знакомые, которые поддерживали Украину, которые его действительно были, они выехали. Там остались люди, которые, как мне подруга сказала одна, а мне все равно кто будет, лишь бы платили зарплату. Или те, которые действительно не могут выехать. Все-таки, как вы понимаете, там изменилась немножко вот эта вот сама структура, это население. Андрій, продовжуй. Да, йдемо далі. Врегулювання питання окупованого Донбасу. Тут більше половини опитаних підтримують невійськові заходи щодо врегулювання питання окупованого Донбасу. 34% виступають за припинення військових дій і визнання цих територій тимчасово окупованими або замороження конфлікту обирають. 23% за надання цим територіям статусу автономії у складі України. Зате 23% виступають за продовження військових дій до повного відновлення української влади на всіх територіях Донбасу і тільки 6% за відділення цих територій від України. Крім того, є і така думка. 55% за введення миротворців ООН на окуповані території Донбасу, але без російського контингенту. 53% за проведення на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей місцевих виборів після отримання контролю над усією окупованою територією. 43% за проведення на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей місцевих виборів під контролем ОБСЄ.
Це 43%. І питання до наших гостей. Яка ваша думка з цих варіантів? Які ви підтримуєте? Романе. Ну, я лично все равно придерживаюсь варианта замороженного конфликта. Я бы посоветовал команде президента и президенту сосредоточиться вот исключительно на экономических программах. Вот именно, вот я понимаю, что этот конфликт реально можно решать эффектом Берлинской стены. Вот когда позвонят в Донецк и скажут: «Леночка, ты не представляешь, устроилась на работу, зарплата 2000 евро, у меня без виз. Вчера, кстати, пила шардоне прямо в Париже. Боже мой, а какие у нас тут аллеи, какие парки, какая у нас тут красота». Вот так мы можем ломать эту ситуацию. Военным конфликтом там ее не может ломать ни Путин, они не видят блицкрига, потому что они тоже после Минска потеряли много времени. У нас уже 8 тысяч единиц техники, у нас, опять же, Зеленский может блефовать, у Порошенко раньше этого не было. У нас 250 тысяч контингент армии, причем не какие-то там поналовили наркоманов на улице, да? Это люди, которые идут по контракту служить, которые уже пороха нанюхались. У нас есть там 300-тысячный резерв, с нами так уже нельзя разговаривать, как это было там в 2014 году, да? Ну, посмотрите, все конфликты в странах, где была граница с Россией. Северная Корея. Дожимают американцы, их остается километр, чтобы замкнуть Корею. Все, открывается граница, с Россией танки. Миллион людей прибежало с Китая. Откатились на параллель. Опять давай бомбардировщики бомбят с утра до вечера. Возьмите Вьетнам. Там, где есть граница, тропа Хошимина. Что они только не творили. И напалм. И кидали туда все. Опять с одной границы залетают российские самолеты, оружие с Китая, войска. Бодаются, бодаются, в итоге ставят черту. До свидания. Посмотрите, Южная Корея. У всех дома Самсунги, LG. Мы все катаемся на отличных ихних джипах. И живет Южная Корея, ну, идеально. Там с ума сходят. С голоду дохнут. Дайте рис, дайте все. Схватили за эту ядерную бомбу. Вот они там все, кайфуют. Пане Романе, да, у нас зрозуміли у нас вашу думку. Вот так пане, я на это смотрю. Пане Вікторі, ваша думка щодо виборів? Ой, значит, вибора... Вы знаете, я в Донецке занималась выборами, причем с 2002 года постоянно, и от оппозиционной силы. И были даже времена, наших наблюдателей, мягко сказать, выбрасывали с участков и тому подобное. Ну, о, вы комитет избирателей знаете, да? Да. Мир тесен. Вот когда я прочла, что кто-то из слух сказал, что украинские партии будут допущены к выборам, вот это слово «допущены» мне вообще, честно говоря, в качестве кого? В качестве наблюдателей, в качестве статистов. Потому что выборы состоят не просто, что в урну опустил бюллетень. Это должны быть кандидаты. Ну, это складный процесс. Это должны вернуться люди, как я, украинского мировоззрения, и, которые будут голосовать за наши партии. Во-вторых, что? Это опять защита результатов. Это наблюдатели. Это... А где мы их возьмем там? С кого? Членная комиссия, да. Это вообще просто такая профанация. Это, ну, это просто поставить галочку. Выборы состоялись. И провести того, кого надо, скажем так. Дякуємо за вашу думку, Андрію, Олено. Ну і в нас ще є такий зріз опитування. Соціологічна група «Рейтинг» з'ясувала, що низка ініціатив щодо окупованого Донбасу не користуються підтримкою серед населення. Зокрема, амністію учасників незаконних збройних формувань, які воюють на боці так званих ДНР і ЛНР, не підтримують 48%, підтримують 27%. Надання права місцевим радам окупованих територій створювати загони народної міліції не підтримують 43% і підтримують 27%. Введення миротворців ООН на окуповані території Донбасу, включаючи російським контингентом, не підтримують 61%, підтримують лише 17%. І нарешті ставлення до самої формули Штайнмайєра. Проти 23% українців, за 18%. Не змогли оцінити 59%. 18% – це немало, то взагалі так, це кожен п'ятий майже підтримує. Пане Романе, а от як військові реагують на відведення військ? Частково вже ми про це говорили, чи є розуміння, задля чого це робиться? Я вже казав, військові виконують накази. Якщо буде прийнято політичне рішення, якщо буде віддано відповідні накази, військові розроблять відповідні плани та їх виконають. Але питання в тому, скільки це займе часу, коштів і...
наступних, ну, там є декілька таких моментів. Бо армія без планів не воює. Це всі давайте, знають. Да, давайте повернемось до Запоріжжя. Це так. Так. Є така думка, що якщо ОРДЛО отримує особливий статус, то потім будуть розгойдувати ситуацію в інших регіонах, і серед яких в першу чергу називають Одесу, Харків та Запоріжжя. Ваші коментарі з цього приводу. Я повністю підтримую цей план. І я прекрасно розумію, що Путіну і його команді взагалі Донецьк не інтересен. Він зараз пустий орех. Всі заводи вивезені, все вирізано. Шахти всю життя були дотаційні. Их интересует Одесса, их интересует порт, наши военные базы, их интересует Запорожье. И Путин не зря приезжал сюда и там стоял, молился на памятник Ленина на Днепрогресс. Их интересует Юго-Восток. Им нужна граница по земле до Крыма. Вот эту территорию они всю должны себе оттяпать. И теперь представьте себе, когда началась паспортизация на Донбассе, российская паспортизация, весь мир почему-то молчал, а сейчас мы обсуждаем какую-то формулу штанов, Майера, а там уже граждане России. И мы создаем прецедент, мы создаем прецедентное право, что им дают отдельный статус, и тут же выходит пятая колонна, просто 100 митингующих под Одессу, и кричат, мы тоже хотим отдельный статус. Дальше происходит провокация, кинули гранату, что-то там началось, все. Это цепная реакция. Вы же видите, Россию считают 63% населения украинцев агрессором. Я вот уже чувствую, что если эта формула пройдет, и не зря вот очень быстро уничтожили ЦВК и попытаются что-то там с этими выборами сделать, это предчувствие гражданской войны. Это самое страшное, что мы сейчас можем в Украине в итоге получить. И Путину это развяжет руки, он скажет, я же вам говорил, нас там не было, вот там гражданская волна, война. Поэтому еще раз, я остаюсь на ситуации замороженного конфликта. Пусть решает Меркель, Макрон и Трамп. У вас сила. И вот те, кто там кричат громче всех, у Киселева, у Соловьева, они дачи имеют свои виллы в Италии. И сам Путин сидит с американским айфоном, и в подушках все хранят ваши доллары и евро. Поработайте с этими ребятами, чтобы они просто вышли оттуда, убрали к чертовой матери всю свою технику. Потому что на сегодняшний день, вот я не раскрываю никакую военную тайну, соотношение просто даже в боевых машинах у нас по отношению к Донбассу 1:3. Где такое вообще в мыслях может быть. И сейчас вот еще вот это вот, ну, действительно, лицедейство, которое показывают Путин и Лавров. А Лавров еще говорит, ну, подумаешь, ну, сделайте там у себя еще одно Приднестровье. Ничего себе подумаешь. Вы зашли с оружием на нашу территорию. Вот. Хотя по конституционному праву, Конституция нам дает право с оружием защищать нашу землю. Мы не делаем ничего такого, чтобы противоречило нашей Конституции. Вот. Поэтому я считаю, что действительно мы создадим прецедент, который потом породить такую цепную реакцию, вот знаете, как вот атомной бомбы. Вот, мы разорвем просто страну на части. Ще таке питання. Як вважаєте, чому останнім часом так активізувалися прибічники так званого «руського міра»? У соціальних мережах спостерігається, ну, просто якась навала. Ось з 1 жовтня доходить до прямих погроз навіть там і військовим, ветеранам АТО, та й взагалі тим, хто за Україну. До речі, ну, так було під час президентських виборів, ось була така активність. І ось тепер знову. Чому так? Інформаційна війна, ніхто не відміняв, вона основа. С чего начался Донецк конфликт? С 2012-го все эмиссары российские были в Донецке. В 2012 году отключили все вот эти каналы. Захватили, кабельные, да, первым делом, да, везде. Именно, да, каналы только захватили. Появились российские каналы. Это же не делается на пустом месте. Да, это гибридная война. Что такое означает гибридная война? Мы должны, если мы тратим 2 миллиарда на армию, мы должны тратить 2 миллиарда на информацию, на контратаки. Только тогда мы можем выжить. Мы тонем от фейков. Посмотрите, вот что сделали с нашим областным телевидением. Его сделали просто новостным. Это что, была реформа? Если раньше я мог приходить, у меня было 2 часа эфира людям объяснять, что там происходит. Мы провели реформы. Мы уничтожили все свои СМИ, государственные СМИ, которые могли объяснять людям, как все это происходит. А теперь, конечно, мы получаем удары. А Россия, если тратит 40 миллиардов на бюджет, посмотрите, как французы вот, просчитали, сколько они тратят в Европе. Только в Европе. Россия тратит 28 миллиардов долларов, чтобы объяснять свою позицию европейцам. Ребята, где мы в этом случае, а где Россия? Поэтому они усиливают каток. Они пытаются сейчас всем рассказать, что это формула Штайнмайера, для нас это манна небесная. Они доигрывают эту вот гибридную именно войну.
І ось таке ще питання наостанок. Вже анонсовано, що у неділю о 12-й, ну майже по всій Україні, відбудеться народне віче, майже у всіх містах. Ось на вашу думку, чим, до чого це може призвести? Народное вече, еще раз, это сигнал действующему президенту. Там собираются ветераны АТО, вы видели там про запас, там Химичев, да, 79-й, приходят киборги. Но ребята, которые в рации слышали переговоры россиян, они не видели там шахтеров и каких-то слесарей. Они видели российские танки, которые жгли их, там люди с ранениями приходят. И которые сейчас тут маленькие детки, семьи. Нам зачем город строит шикарные парки? Вот шикарные дворцы юности, да, вот мы тут мир строим, зачем нам этот бред? Мы будем выходить на площади, понимаете? И это превентивная мера, я не призываю для того, чтобы там буча какая-то началась в войсках, чтобы развернулись войска, пошли на Киев, боже упаси, этим сейчас вот четко будет заниматься пятая колонна, и там тормошить военных, провоцировать их, Путину уж выгодно, чтобы это все тут мутилось. Мы даем президенту сигнал, Владимир Александрович, остановитесь, у вас есть зеленый ксерокс, который законы, экономикой занимайтесь, это не ваше. Не будет Путин с вами разговаривать. Он уже четвертый срок сидит там, в Кремле, под этими куполами. Он уже слышит голоса. Он уже думает, что он бог, или бог ему диктует, что он должен делать. Он же так и рассуждал. Помните вот его фразу, да? Будет ядерная война, ничего страшного. Мы все попадем в рай. Ведь мы же нормальные люди, да? Ведь мы же праведники. А они попадут в ад. Это он на Алдае людям своим рассказывает, вот и итог третьей войны, если вдруг она даже произойдет. Поэтому не надо лезть туда, где мы точно вот, у России не вырвем ничего абсолютно. Вот. Они действовали всю жизнь, и действия их не под копирку. Не надо там выдумывать велосипед. И россияне не выдумывают велосипед. Пані Вікторія, як ви вважаєте, чи зможе народ зробити так, аби президент почув? Знаете, сможет, не сможет, мы должны это делать. Вот знаете, вот в Донецке, когда мы выходили на митинги проукраинские, извините, нас выходили там тысячи против, ну мы все понимали, что это ничего не решит против того вала. Но мы выходили с этими флажочками для того, чтобы показать, что мы есть, что у нас, что, ну как, у нас есть свое мнение, что мы боремся. Так и здесь. Вот знаете, новая команда как-то слишком лихо полетела и просто... Вот даже этот пример, что мы до сих пор не понимаем, что подписали, и они не желают нам объяснить. Они просто игнорируют народ, они не понимают, что это ж, они как бы слуги. Там старшие, меньшие, ну, слуги. Поэтому с этими митингами просто, я говорю, они должны быть мирные, да, они должны с украинскими флагами, но они должны сказать, что мы есть. И спросите нас, наше мнение, на что же как бы есть, для чего? Мы же демократическая страна. Да, и митинги, потому что слух нет в эфире. А ви приглашали. Де наші слуги? Ні. Да. Пане Романе, ваша думка з цього приводу? Ну, я розумію, що військові виконують накази все ж. Я це не буду повторюватись. Я думаю, що варіант громадянської війни в нас не пройде. Тому що люди, які мають навички володіння зброєю, які мають... А основна зброя – це отут. Ну, ці люди переважно на одному боці барикад. З іншого боку, барикади в нас немає нікого. Тому що правоохоронні органи, вони теж складаються з учасників бойових дій, з тих, хто став на захист батьківщини в 14-му, 15-му, 16-му і так далі році. Національна гвардія, батальйони полки спецназу МВД, Державна прикордонна служба – це наші побратими. Інша річ. З другого боку, можливо, ті умовні 73% – це диванні війська. Вони на Майдани і не проти Майданів не підуть. Тому вірогідність громадянської війни я не розцінюю як дуже високу. Що ж, будемо на це сподіватися. Але протестувати і висловлювати позицію треба. І тут я згоден з виступаючими. Я особисто завтра буду. Дякуємо вам. Ну і ми наостанок все ж таки ще раз запрошуємо представників президентської команди до нас у студію, якщо вам є що сказати з цього приводу. Ще раз дякуємо вам. Тож про формулу Штайнмаєра говорили сьогодні з нашими експертами. Це були політолог Роман П'ятигорець, Вікторія Бондаренко, яка змушена була поїхати з Донбасу, та ветеран АТО, заступник військового комісара Хортицького районного військкомату Запоріжжя Роман Черненко. Ще раз дякуємо. Ну а ми йдемо далі.
Запорізький стрибок за чемпіонством. Якщо чесно, це як дитяча мечта сповнилась, попасть в Суперлігу, коли був ще маленьким, ходив на ігри Суперліги і завжди мечтав побувати на цьому рівні. От ця мечта збулась. Баскетболісти Запоріжжя у новому складі боротимуться за перше місце в Україні. Хто вони? Новачки. Чи зможе Запоріжжя стати баскетбольним чемпіоном України? Минулого року вже з'явилась така надія. Підтримка вболівальників, спонсорів, гра самих баскетболістів просто вражала. Результат – бронза. А хотілося б золота. Адже коли були на іграх, то бачили, команда може зіграти краще. Втім, цього року є проблеми. Пішли з команди ключові гравці. Не витримали конкуренцію зарплат та запрошень з інших команд. Втім, розраховувати на призові місця можна. Запорука цього – нові легіонери та місцева молодь. Про новий шанс для баскетбольного Запоріжжя – далі Руслан Левицький. Минулий сезон чоловічої баскетбольної суперліги став надзвичайно багатим на інтригу, непередбачуваність та сюрпризи, де головну роль відіграв наш баскетбольний клуб «Запоріжжя». Команда з найменшим бюджетом у лізі стала автором найбільшої сенсації, коли виграла регулярний чемпіонат, а потім за підсумком плей-офф бронзові медалі. Так «Запоріжжя» нарешті повернуло собі місце у списку найсильніших клубів країни. Але влітку запорізька команда зберегти своїх лідерів банально не могла через фінансову неспроможність. Уся четвірка легіонерів разом з Юрієм Кондраковим пішли на підвищення до інших клубів. Сразу відповідаю на вопрос, який задають всі. Чому ми не оставили Кондракова, Хіла, Холдена? Всі вони ушли в клуби з кратним увеличенням зарплати. Ні одного із них ми не в состоянні оставити, тому що ми не володіємо такою фінансовою базою. Іменно тому, це не наше нежелання. Це не можливості їх всіх було оставити здесь, просто не було можливості. І зараз її нет. Приємно, що ребята, відіграв хорошо за нас, увеличили свою риночну ціну. Всі хорошо трудоустроились, і ми желаємо їм удачі. Таким чином, Валерій Плеханов знову змучений будувати нову команду. Фішка цього сезону – молодість. Тепер баскетбольний клуб «Запоріжжя» буде вирізнятися з-поміж усіх учасників чемпіонату, як наймолодша команда у лізі. З'явилося шестеро новачків. Двоє з них – Іван Міхеєв та Ілля Нємсу, гравці молодіжної збірної України Ю-20, і четверо легіонерів – Дейонте Сімонс, Брендон Рендольф, Льюс Толворт, їм по 23 роки, та Ламонтрей Херріс, який проведе свій перший сезон на професійному рівні. Всі чотири легіонери приїхали працювати. Претензій по відношенню до справи у мене немає. Уговорювати нікого не треба. Приїхали люди, які хочуть грати, які хочуть показувати хорошу статистику, які хочуть грати на результат. І мені дуже приємно, що одні поки на даний момент совмістимі між собою. Це важливо, тому що вибрати по віддільності кожного, як звичайно, півліта я на це потратив, було непросто. Дуже приємно, що, виявляється, троє з чотирьох друг друга знають, вони грали в одній конференції, тому в комунікації, в спілкуванні зараз полегше. Кстати, дуже життєрадісні ребята, і в команді зараз такий повний позитив. Своїм позитивом американці вже встигли зачарувати запорізьких журналістів. На передсезонній прес-конференції під час першого знайомства новачки почували себе вільно та розкуто, багато жартували і посміхалися. Але до України вони приїхали точно не розважатися і налаштовані завоювати любов та прихильність запорізької публіки. Хлопці, які поруч зі мною, допомогли швидко адаптуватися у Запоріжжі. Торік я виступав у чемпіонаті Данії, а тепер готовий до нового виклику. Мені тут зручно, комфортно, почуваю себе добре. Отже, повністю готовий віддавати всі сили на майданчику. Містер Позитив нового колективу Льюіс Толворт – людина, яка найменше посміхається, але претендує на роль головного снайпера сезону Брендон Рендольф. Особливе місце у новій команді відводиться молодим українцям. Іван Міхеєв та Ілля Нємцу з усією серйозністю підходять до нового виклику у їхньому житті. Це перший наш рік на самому високому рівні українського баскетболу. Ми постараємося бути готовими до цього, в першу чергу ментально. Це інші зали, інші болельщики, інші настрої, команди. Тобто навіть
повыше лиги мы играли по две игры за выходные, то есть как бы, а тут мы приезжаем в город, у нас есть один бой, который мы должны сегодня конкретно победить, несмотря ни на что. Если честно, это как детская мечта исполнилась, попасть в Суперлигу, когда был еще маленьким, ходил на игры Суперлиги и всегда мечтал побывать на этом уровне, и вот эта мечта сбылась. З повною відповідальністю запорізька команда підійшла до першого матчу в новому сезоні. Прометей з Кам'янського, чий бюджет у кілька разів перевищує клуб із Запоріжжя, ледь не зіпсували домашнє свято. Команда Валерія Плеханова розпочала дебютну гру Суперліги дуже агресивно. Запорізьці виграли першу чверть 27-18, вели після другої 51-45, але в останній 10 хвилинці зіркові новачки Прометея. Серед них і екс-гравці запорізького клубу Ренді Кулпепер, Малік Тренд і Макс Конате зуміли вирвати перемогу у бойовому протистоянні 98-89. Поки не дуже зрозуміло, хто скільки должен все-таки брати ігрового часу. То есть те лидеры, которые были на предсезонке, в первой игре сыграли, может быть, не так, как хотелось бы. Приятно, что дебютировали наши молодые ребята, и Немцу, и Михеев. Я думаю, что они должны прибавлять, по крайней мере, на тренировках они работают на ура. Я думаю, что мы будем для всех соперников непростым соперником. Матч у Кам'янському проти одного з потенційних лідерів сезону довів. Баскетбольний клуб Запоріжжя знову готовий кинути виклик абсолютно кожному супернику і не бачить перед собою авторитетів. Ми вже як бронзові призори прошлогоднього чемпіонату вже обов'язані виступати, скажімо, на якомусь определеному рівні. В цьому році чемпіонат, звісно, буде для нас сложнее, гораздо сложнее. И появились уже заранее фавориты в этом чемпионате. Клубы, у которых, скажем так, материальная составляющая гораздо больше, чем наша. Все равно бороться мы будем. Для того, щоб баскетбольний клуб «Запоріжжя» нарешті знайшов стабільність і міг подарувати власним уболівальникам Єврокубки, необхідно, аби в нашій країні та місті, зокрема, діяла така система, як, наприклад, у Бельгії чи Німеччині, де заради спонсорства баскетбольних клубів об'єднуються понад десяток різних компаній і підприємств. А поки що відповідь на запитання, чи зможе наша команда повторити приголомшливий успіх у цьому сезоні, дасть лише час. І, можливо, ось ця людина. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5. Про новий сезон БК Запоріжжя говоримо сьогодні з нашими експертами. Це Валерій Лікінсон, президент Федерації баскетболу Запорізької області, та Станіслав Удієнко, тренер БК Запоріжжя. Якщо у вас є питання, телефонуйте 213-46-24. До речі, вчора БК Запоріжжя зіграв свій другий матч у новому сезоні і вдома впевнено переміг Миколаїв 84-73. Тож вітаємо вас з першою перемогою. І перше питання до Станіслава. Хто тепер капітан команди? Команда выбрала Андрея Мироненко, но, к сожалению, сейчас травмирован, он восстанавливается. Поэтому его место занял Вова Шевченко. Очень достойная замена, оба парня ответственные, хороший пример показывают, у них отличная трудовая этика, отличное отношение к делу. І вони хороші лідери, вони поведуть за собою. Нам телефонують багато фанатів і питають, чи не зарано ви вирішили завершити кар'єру гравця? Я думаю, сейчас самое время, мне предоставлена прекрасная возможность расти, развиваться как тренер. Я давно этим хотел заниматься. Я очень гармонично себя чувствую в этой роли. Пане Валерію, БК Запоріжжя знову найбідніший клуб в Суперлізі. Які взагалі фінансові перспективи у команди? Ну, мы всегда в ожидании чуда, как говорится. Ждем. Все-таки самое печальное, что сейчас у БК Запорожья нет генерального спонсора. Есть генеральный партнер «Запорожсталь», но, к сожалению, этих средств недостаточно. Раньше у «Фера» был ферросплавный завод, который основную лепту нес. Мы в поиске. К сожалению, пока мы думали, что после того, минулого как команда выступила успешно, все, но, к сожалению, прорыва пока не произошло. У нас большая надежда на нового губернатора, который любит баскетбол, и я думаю, что постарается помочь, чтобы команда смогла хотя бы нормально функционировать и в перспективе, как вы правильно сказали, конечно, в таком зале, как Дворец спорта «Юность», не играть в Еврокубки – это просто преступление. БК Запоріжжя – це майже зовсім інша команда у порівнянні з минулим сезоном, так? А на вашу думку, чим вона відрізняється від минулорічного, Стаса? Люди, всі ігроки зовсім другі. Очень омолодился состав.
Но система осталась та же, тенденции остались те же. Быстрый баскетбол, цепкая защита, такая неуступчивость в каждом отдельном моменте, в целом в матче. Соперники не любят против нас играть. Все это осталось. До речі, головний тренер Валерій Плеханов вважає, що зараз команда краще готова до сезону, ніж минулого року. І фізично, і тактично. І вона грає набагато швидше. Це він сказав вчора на прес-конференції. То чи можна вважати, що ця команда потенційно сильніша за минулорічну? Сложно сказать. Конечно, потенциал большой. Наше дело его раскрыть, проявить себя как команда. Но дело в том, что уровень всех остальных команд тоже значительно вырос. Намного больше легионеров в каждой команде. Больше конкуренции среди украинских игроков. Поэтому сложно такие какие-то прогнозы делать на целый сезон. Час покажет. Так? Да. Зараз питання від моїх колег. Андрію, Олену. Стосовно легіонерів, звідки вони і чи сильніші вони за тих, що пішли з команди? Ну, звідки я маю на увазі, де вони грали? Одного ми вже чули з сюжету, що він грав в чемпіонаті Данії, а інші? Один, да, Дейонте Симмонс був в чемпіонаті Данії, і Брендан Рендольф, о котором теж говорили, як о потенціальному лідері всього чемпіонату, він грав в Румунії, в Тімішуарі. Двоє других, це Льюіс Толвард і Ламонтре Хэрис, они новички, они только закончили университет, сразу вот первый профессиональный клуб в их карьере, это да, Запорожье. А кто находит, кто шукает этих американцев? Адже в Запорожье, ну, дуже гарно выходит. Ну, в первую очередь, конечно, этим занимается главный тренер. Главный тренер, да, есть агенты, с которыми клуб сотрудничает. После того, как предлагают, ну, предлагают большое количество, и практически все лето Плеханов и клуб занимался поиском легионеров. В этом году, ну, гораздо больше времени, внимания этому уделялось, невзирая на то, что Валерий Николаевич был и тренером молодежной сборной. Потому что вот по Рендольфу, ну, 2,5 месяца шли переговоры, ну, клуб старается снизить планку зарплаты, игрок поднять. Поэтому есть ряд агентов, которые предлагают много игроков, потому что есть агенты, которые занимаются новичками, как мы говорим, Сталвард и Хэрис, есть агенты, которые более опытными. Клуб пошел омоложением. В чем это выражается? Ну, по мнению и Плеханова, и клуба, молодые игроки будут стараться себя проявить, отдадут все силы, потому что, ну, опытные игроки, которые уже повидали много, и нужно говорить откровенно, Украина не на более, ну, не наиболее приемлемый для них вариант. Все-таки жизнь здесь, есть преимущество гораздо дешевле, им это удобнее. Но, тем не менее, многие вещи в Европе клубы предоставляют и машины, и предоставляют питание. Поэтому Украине непросто к себе взять игроков. Или надо переплачивать, а что, конечно, не хочется. Или как-то мотивировать все. Эти ребята общались с прошлогодними, с Хиллом, с Холтоном, от которых получили только положительное рецензии и решили попробовать поднять уровень. Поэтому команда молодая, и то, что говорил Стас, из-за этого есть определенное опасение, как и наша молодежь, это Титов. Ось, до речи, про це є питання, да, у Олени. Олена. Я от ще не хотіла запитати, от це наймолодша команда Суперліги, і от що, на вашу думку, не вистачає молодим гравцям? От Валерій Плеханов вважає, що їм не вистачає стабільності. Чи це так? Ну, це в першу чергу, що стосується українців. Так, да, звісно, стабільності не вистачає, не вистачає впевненості, не вистачає такого уровня подготовленности к психологического, да, к такому давлению трибун, к такому уровню соперников, к таким американцам в первую очередь. И не хватает, может быть, не всегда люди готовы перешагнуть на новый уровень, не всегда это так просто, как сказать. Из высшей лиги, с первой лиги перейти в суперлигу, это совсем все по-другому. Это намного более высокие скорости, уровень жесткости, уровень защиты, уровень организованности. Это просто несравнимо с высшей лигой. Коли повернеться Андрій Мироненко, то що сталося вчора зі Столвартом?
Стовард в конце игры подвернул ногу. Не настолько серьезно, как мы опасались, но все равно есть повреждения. Медицинский штаб занимается. Мы верим, что к Харькову он будет готов, поедет с нами, будет играть. Потому что он наш основной разыгрывающий, без него мы вообще никуда. Мы это разумеем. Да, Андрей Мироненко тоже восстанавливается после травмы. Очень надеемся, что да, в течение месяца он тоже вернется уже в строй, будет набирать форму постепенно, постепенно. Потому что у Андрея, наверное, самый большой сейчас недостаток, который мы чувствуем, это нехватка Андрея. Нехватка такого стабильного, хорошего шутера, надежного игрока. Ну, я надіюсь, що він до нового року повернеться. Да, конечно. А ми вже тричі поступилися Прометею з Кам'янського, так? Двічі у передсезоні та на старті чемпіонату. А Прометей – це фаворит. Та хто, на вашу думку, взагалі буде претендувати на перемогу в Суперлізі? Ну, окрім Запоріжжя, ми це розуміємо. Да, ну, на сьогодні вважається три команди, які більше укомплектованы более сильными игроками. Это Киевбаскет, это Днепр-Днепропетровск и Прометей Каменское. Ну, почему поступаемся? Можно сказать, всегда бывшие игроки пытаются доказать бывшему клубу, что они хорошие, что качественные, все. То, что проиграли на турнирах, это ничего страшного не было, да. Очень настраивались, и я считаю, что команда показала очень хорошую игру в «Прометее». Да, вот здесь как раз не хватило, может быть, Андрея Мироненко, и не хватило молодым ребятам. Именно... Досвіду, можливо, да, да. Хотя, если вот говорить о молодых, немцу, Михеев, они вот в Каменском сыграли гораздо сильнее, чем вчера дома. Все-таки свои трибуны, большое количество. Можливо, хвилювання. Да, да, да. Они старались, они бились, все, но видно было, что немножко не в своей тарелке. К этому тоже нужно привыкнуть, потому что именно переход из молодежного баскетбола во взрослый очень непростой. Ну, багато хто взагалі губиться, потім і не грає вже на дорослому рівні. Баскетбольні фахівці вважають, що рівень Суперліги цього року он значно виріс. А за рахунок чого? Прокоментуйте. В першу чергу фінансування. У Дніпра увеличилось очень сильно фінансування. Ну, молодой игрок там появился, Григорій Коломойський. Думаю, що більше говорити не треба. Прометей, Кам'янське, в общем-то, інтересне хазяєва. Буквально вони пару лет назад загорелись. Один із них Павел Чухно, он сам играл в баскетбол, Дніпропетровський, от вони загорелись. Довольно-таки обеспечений, хороший уровень, вони підтягнули. Пошли Кирилл Большаков, там спортивний директор, поэтому от вони підтягнули Кулпепера. Запоріжжя допомагає, я так розумію. Да, Канате, Трента взяли. Ну, а Київбаскет все-таки є позиція, що в столиці повинна бути сильна команда. Федерація баскетболу України Михайло Юрійович Бродський пригласив Айнарса Багацькіса головним тренером збірної і головним тренером клубу. І він намагається під цей клуб, під збірну, підсобрати українців. От ми теж пострадали, можна сказати, да, що Юра Кондраков ушов. Ну, це життя. Михайло теж. Да, у нас нет такой возможности. Мы пытались сохранить Хила и Холтона, но, к сожалению, не получилось. Но это жизнь. А мій син вже давно мріє про майку БК Запоріжжя. Чи можна придбати собі такий аксесуар фанатський? Якщо так, то де? Минулого року ми не встигли купити, вже не було наприкінці сезону. Та не може. Майки є. Є. Да, во дворце спорту у нас є фаншоп. Прямо при вході, і там продаються майки, шарфіки, вимпіла, все є. Ну, цього сезону ми ще не потрапили, на предсезонні були, а ось вчора не змогли. Будемо сподіватися, що далі. А ще до вас таке питання, як до баскетбольних фахівців. Чемпіонат світу відбувся влітку з баскетболу, і там американці програли. Чому? Ну, американцы не смогли собрать полный состав, свой звездный состав. Поехали звезды даже не второй величины, а более такие низкого уровня игроки.
І да, третьої величини. Ну, але там були гарні гравці, да, там був тренерський був, состав, там, тренерський состав так, був дуже сильний. Попович, так, ми по ігрокам не дуже. Мотивації у ведучих ігроків НБА на чемпіонат міра нет. Вот сейчас многие высказали, что они на Олимпиаду поедут. Все. И можно сказать второе, что... Европа подтянулась? Да. Что не только Европа, а Южная Америка, другие... Австралия дуже гарно. Очень много игроков играет в НБА. То есть, если взять, посмотреть на эти сборные, там тоже спортсмены играют в НБА, поэтому это высокий уровень. Можно сказать, что больше ожидали от Сербии. Угу. Сербия не совсем удачно сыграла. А так, эти команды, Аргентина, ну, Сколов 39 лет, вот подписался в Милан, показывал просто великолепную игру, просто на финал у него не хватило. Не выстачало. Да. А як ви вважаєте, як би збірна України, якщо б потрапила на чемпіонат світу, як би вона там виглядала? Я думаю, що неплохо. Виглядала б неплохо. Неплохо ребята грали відбір. Там вийшло не зовсім удачно. Проіграли ключовий матч літом Латвії вдома. Не були готові. Ну, в принципі, сьогодні є сплав молодості і опыта, якщо зібрати весь состав, і Леня, і Михайлюк, і тот же Кобец, і тот же Санон. Это Санон назив... повернувся в Україну, це на добре чи ні? Это хорошо, потому что поменялся в Словении тренер, и он практически потерял игровое время. Но, тем не менее, вот я тоже был с молодежной сборной, он приехал в Израиль, видно было, что не очень готов, но показывал высокого уровня игрок, ему надо играть. Сейчас он играет за Днепр и показывает хорошую лидерскую игру. Поэтому давайте повернемось до Запоріжжя. Стаса, минулого року, минулого сезону всі казали про чудову атмосферу в команді. Як зараз? Ми працюємо над этим, не все так теж по щелчку пальців происходит. У нас это, да, это одно из правил таких незыблемых столпов нашей команды, что у нас должна быть хорошая атмосфера. Все игроки не только должны быть хорошими игроками, а хорошими людьми, хорошими товарищами, которыми и в раздевалке была хорошая атмосфера и общение, и за пределами зала, и на площадке. И все должны понимать, что никто из нас не выиграет отдельно ни игру, ни чемпионат, только всей командой. И вот именно команда так и строится, на таких доверительных, теплых, дружеских и надежных отношениях. Американцы как себя поводят? Американцы тоже вливаются, открытые парни тоже уже поняли, в чем суть и украинского баскетбола, и в чем и запорожская изюминка. Одна команда строится, мы в процессе. Ну и когда мы наступного разу побачимо БК Запоріжжя в Палаці спорту «Юність»? 18-го мы играем с баскетбольным клубом «Одесса», и 20-го «Химик Южный». В этом году, ну, в прошлом году тоже, в общем-то, практически не было проходных матчей. В этом году тоже все укомплектованы. В Одессе и в Южном по 4 легионера. К сожалению, можно сказать, что количество украинских игроков очень маленькое. И поэтому приходится компенсировать это легионерами. Есть проблема, на площадке могут быть одновременно только трое. А все-таки берут четверых, и есть определенные проблемы. Запорожье, что хорошо, что все-таки взяло курс на омоложение. И молодые ребята постарались взять перспективных, которые играли в молодежных сборных. И ну, Валерий Плеханов добре їх знає. Да. И они показывали неплохую игру, и теперь надо... чтобы они влились. Ну, а то, чтобы был хороший коллектив, все правильно, все работают, потому что все равно спорт – это конкуренция. Борьба за место в основной пятерке, за время на площадке, и это нормальное явление. Вот надо найти ту золотую грань, которая была бы, да, чтобы не было травм, потому что ребята довольно-таки жестко и на тренировках работают, это хорошо.
Ну що ж, дякуємо вам, побажаємо вам успіхів у цьому сезоні, ну а ми будемо вболівати, звісно. Що ж, про новий сезон ВК Запоріжжя говорили сьогодні з нашими експертами. Це були Валерій Алькінсон, президент Федерації баскетболу Запорізької області, та Станіслав Овдієнко, тренер ВК Запоріжжя. Ще раз бажаємо вам успіхів, і на сьогодні це була остання тема. Спасибо. Ну а ми на цьому прощаємось. Програму сьогодні провели Олена Зайцева, Андрій Богданович та Ігор Білишов. До зустрічі за два тижні.